Сьогодні ми були на пасіці у сеньора, правильно? Сеньора Сальвадора. В нього на даний момент є одна жила сім'я, це був рік, який він зловив весною. Ми зараз трошки так поспілкуємося. Мені цікаво, як проходить взагалі річний цикл розвитку бджолої сім'ї і що робить пасічник з бджолою сім'єю. Оце переведіть Сальвадору. Що мені цікаво? Ваня кеди. Кету фай con famiglia di api periodo di estate. Solo per fare un poco di miele per famiglia. Sì, però come cosa fa? Niente. Solo io sempre solo mangiare, non alimento, non do niente da mangiare. No, він не дає нічого їсти. Тому що тут є квіти круглий рік. І бджоли працюють майже круглий рік. І він так лише тепер має один цей вулок для сім'ї. Раніше він мав дуже багато, мав багато більше. Сальвадоре, а quando tu dai mangiare poco? Che tempo? Questo solo quando ho catturato lo sciame, perché faceva, pioveva molto, e ho dato un poco di zucchero così con acqua. Zucchero, sciroppo di zucchero. Каже, що коли він спіймав цього шам, цей рій, тоді дуже йшов дощ. Ага. І вони ще не мали чого імитися, і він давав водичку з цукром, сироп такий. Ага, так. І все. Потім вони почали, більша сім'я, почали працювати і носити собі самі. Окей. А який місяць був зловлений рій? Che periodo? Che mese? Era metà aprile, fino a aprile. Половину квітня. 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 Рамочки, котрі підставляє Сальвадор, він ставить саму рамочку з дротиками чи ставить там ще вощинку? Tu come metti questi telaide con già là ci sta anche cera o non ci sta cera? C'era qualcuno che già era pure un poco, diciamo, già costruito, erano vecchi, no? E c'era qualche telaino già costruito con casette. E qualcuno solo con foglio cereo. Каже, що він клав, що вже мав зроблені, а одні лише клав, що мав фоля, ця, листок цього вощинки і все. А, на вощинки ті ставився. Да. Відбирав, що вже міг, то нас зараз іде липень, кінець липня, початок серпня, це у нас починається у квітні, квітень, травень, червень, липень. Ну, грубо кажучи, до трьох місяців доходило. Мед відбирали чи ні? Сальвадоре, Ваня chiede, чи tu già preso miele per questo periodo? No. No, perché? Perché non ce l'ha fatto, che la famiglia si è formata già verso la fine di giugno, giusto forma. Ah. Melario ho messo su quasi a luglio, inizia tardi. Ah, тому що famiglia organizzavasi già у червні. Так, добре. І потім пізніше він поклав ще то зверху. Магазин. Так що не було ще меду, тому що фамілія була якась маленька. Тепер вони все змили і працюють більше. Ага, окей. Ну, наразі планують відбирати той мед, відкачувати. Ти вогляємо prendere miele questo periodo? Certo, adesso per una settimana devo prendere. Каже, що цей тиждень, що прийде, будемо забирати мед. Ага. До зими як готується сім'я? Ну, per inverno, che tu devo fare con questa famiglia di api? Чи нема такого, che si fa? Зима, там, що? No, io rimango solo senza melario, e che è così, normale. Ristringo un po' l'entrata e basta, niente. Він залишає все так, як є, лише чуть-чуть прикриє вихід. Роток. Чуть, і залишає так, як є. Loro inverno quasi continuano, perché da noi ci sta proprio più caldo. Inverno вони працюють, тому що цвіте мандарини, апельсини, вони постійно працюють. Якщо на Україні, скажімо, грудень, Новий рік. Вони тут працюють на, бо є ці, є вердура, яка має фріарелі, є, що вони працюють і собі для себе носять. Їду. На даний момент магазин і корпус, ну, сім'я там внизу, вона має 6 рамок повнометних і 4 рамки з розплодом. І вверху повністю весь мед. Як я розумію, магазин забирає повністю весь мед, а ще забирає з гнізда мед. Ваня Кеди, quando tu prendi miele,
prendi sopra questo e giù, tu rimane o anche no, da là? No, giù non troppo. Ні, до лені він нічого не бере, він залишає її. Та яке залишає? А чи не практикує таке, що з гнізда внизу забрати, ну так, це моє бачення. Я би на його місці забрав би одну рамку повномедну, можливо десь на зберігання, а дав би їм туди ще одну рамку з гощиною, щоб матка мала де сіяти і набрати сили більше сім'ї. Бо зараз там все залито медом, і матка обмежена, вона не має де сіяти яйця. А потім, якщо треба, ту рамку би повернув їм. Дичі косі, кедовичі станідо, лай п'єно м'єлі. Помивання дичі, non meglio che tu prendi una telaida, metti da parte e qua metti nuova per far lavorare regina. Ah, per fare per aumentare famiglia. Sì, aumentare famiglia. Quando serve, quando tu vedi che loro non tengono niente da mangiare, e questa telaida mettila dentro. Ah, ecco. No, perché io non professionista, dici, io sono così come. In caso, що я не знати який професіоніст, але він, звичайно, ти знаєш, який він скромний дуже, але він дуже багато всього знає. Він мав багато бджолів і він знає дуже багато. Ну, він такий. Він не любить себе похвастати, оце. Io sembra una sola cassetta, non fatto mai come di più, capito? Poi dopo 4-5 anni che questi forse muoiono, perché cominciano a prendere qualche malattia, non c'è altra famiglia per aiutare e finisce. Він каже, що в останні ці роки він тримає, ну, тоді коли була Юлька, було дві касети. Він каже, потім як вони візьмуть якусь хворобу, вони помирають, і нема других фамілій, що родини, щоб то знову відновлюють. І він чекає, коли знову буде один рі, щоб рі мити і там поставити. Ну, а Ваня але до того, дуже часто є. Але Ваня до того і каже, що якщо забрати одну рамку, то буде сила більша. Ні, ну да, також правда. Ну він каже, що це зробить. Ну я би рекомендував, бо там матка хороша, матка гарно сіють. Я би рекомендував одну, навіть дві рамки забрати на зберігання медових. На потім, якщо треба буде, то їм ту рамочку поставити медову назад. А зараз їм поставити вощинку, щоб не відбутувало, що матка засіяла, щоб було більше бджоли. Тоді їм легше буде перезимувати там якийсь важкий час. Понародиться більше бджоли, буде сильно. Ваня дич, яке туди в отолєри, да, нідо, воно дує телаїди, консервари, пер fare se vendare più forte famiglia. A quanto serve? E quando serve, perché poi dopo o qualche malattia o qualcosa, famiglia si perde. Così matca di regina, di più lavoro e... Ah, dice, la famiglia si fa più numerosa per l'inverno. E se non буде vero, non буде велика, ti можна собі найти, зробити невеликий відводочок на той випадок, якщо якась буде проблема зі сім'єю. А, dici che quando ci sta più, di più, а потім puoi mettere un'altra casetta per quando qualcosa che non va, però tu tieni già di più. Sì. No, ma io posso mettere un'altra casetta, pure qua prendere uno sciame, quando lui a primavera fanno sempre sciami. Però non per, no, per aumentare, che io non devo vendere, capito? Він каже, що я на весні дуже багато є роїв, дуже, на мандаринах, апельсинах, просто де бере не хочу. І навіть по дорозі центральні, не раз я бачила рої, що тут крики, сварки і приходять пожарники. Ага. І він каже, що немає ніякої проблеми на весні відновити сім'ю. Ага, я поняв. Тут perché дуже багато є. Його здоров'я і можливо. Io come quando famiglia l'hanno appresa fa pure 50-60 кг міле fa, capisci? Він каже, що якщо тут хороша родина бджолів, то 50-60 кг він бере меду. О, а мені не треба più, це не бере. Каже, нам не треба більше, якщо він і так розносить рідним і друзям. Але якщо хороша сім'я велика, то 50-60 кілограм він скачує і ще лишає їм на землю. Круто. А чи лікує від вороа якимось засобами? Tu metti qualche medicina, cura, api, quando tengono questa malattia? Від вороа, так називаємо. Io prima mettevo solo davanti come acqua, no, solo un limone premuto. Un poco di zucchero. Questo come dice naturale che limone acido no, fa come linfa, non viene attaccata da la varroa. Він каже, що він лимон, сік з лимону, цукор кандіда, цей чорний, і
сіль морська. Так. І він це все мішає і кладе при вході. Давай. Ага. І воно від цього сипається кліщ? Sì, bevevano davanti alla loro, bevevano dall'interno, bevevano. Questo come asce. Вони з середини п'ють це. Questo ci sta un video su YouTube che una persona usa questo sistema. E io ho fatto un poco così, una settimana sì e una settimana no, ci mettevo un limone premuto. Con questa roba. Mm-hmm. E loro sono vissuti 3-4 anni. Poi è successo che saccheggio. Forse ha aperto un po' troppo cassette e altre api attaccato. Allora sono finito. Каже так, що дуже було маленько відкрито, він це вивчив у одного пчеловода італіянського. Ага. І вони всередині собі пили, ага. А потім чуть більше відкрив, налетіли другі бджоли і заразили тих, і так сім'я пішла. Ну, да, то вони знищують. Да, знищують то. Саму сім'ю знищують, виходить, повністю. Ну так конкретно, щоб якось боротися з тим кліщем варо, котрий є на бджолах, то людики використовує цю лимонну кислоту там і це все інше. Сальвадор, per difendere questa malattia varo, solo questo si fa? No, si fa se, a... Io potevo, a volte mettevo pure acido ossalico con così sciolto, però non mi ricordo bene come facevo. Facevo con acido ossalico. Acido ossalico, questo polvere bianco, acido ossalico. Che... Ci stanno video su YouTube. Порошок такий біленький, acido ossalico. Це acido це кислота, а ossalico треба подивитися переклад. Це може морошина кислота або канаш там ще є. Забув. Кошки кислоти. Да, кислоти вони мали би. А як він використовує? Куравий сам. І він каже стріще. Qualche volta prima, adesso mentre lo striscia apistan. Полоски. Да. Але він каже, що це не постійно, це один тиждень кладеш, один тиждень ні. Апісан, так? Один тиждень кладе оцього лимон з цим, один тиждень ні, щоб не завше. Я зрозумів. І от таке. Ну, відрізняється бджільництво в Італії від нашого, бо у нас зараз підготовка до зими починається, відкачка меду, лікування бджіл і скорочення підготовка до зими. Dici che è diverso come fa Vania, come si fa Ucraina, perché adesso si comincia, che si finisce, si prende miele e si comincia a preparare, curare sì, api, sì. Curare regine, tutto sì, curare. Sì, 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 sì. Ma forse da noi pure apicoltori professionisti fanno, capito? Loro fanno molti trattamenti con questo qua. Questo vapore pure dentro, ma io no, è una cassetta. Ma lui dice che forse che tieni troppo come il tieni tu. Quindi, ah, Sabula. Хто має багато касета, як ти, може теж займаються цим, щоб лікувати бджілки, щоб дивитися, все, звичайно, їсти не дають так. На зиму. Може там на сєвєрі так, тут ні. Ага. А та, як у нього трошечки, то він дивиться за тим. Це для душі собі. Так. Да. І якщо ви, не дай Боже, щось навесні не встигли прийти, як то вже повні лимони весь роїв. Собі знову поновити. Бере самий більший чи самий менший. Та навіть і по дорозі. Ну, перша медогонка у мене від Сальвадора все-таки. Вона у мене ще є. Prima questo che famiglia tu regalato a Vanni. Ну, він раніше мав бджоли не в полі, він мав там наверху на старій хаті. Ага. Він там тримав бджоли. Бджоли літали, тому що високо, і вони собі літали, там він мід качав. Ну там класно на бджоли, там такий краєвид, видно все повністю поле. Да. Добре, дякую. Grazie mille. Так, я вже готова, щоб забирати мід наших бджолок. От вони тут. Хорошенькі такі. І зараз будемо забирати мід. Ну, рамки. А вдома будемо перекачувати медок. Не буковинський, а італіянський. Привіт, молодці.
Я вчора вечором приїхав з табору, сьогодні мав би також їхати на відкачку, і завтра ввечором опять в табір маю їхати до дітей. Так що вам там гарної роботи. І робіть відео побільше. Uno mette che lui va la droga. Aspetta, vediamo tu sul tuo nome. Devo togliere prima uno che tiene di miro. Questo qua forse è pieno di miro, lo tocco. Questo. Sta tutto, tutti lavorando. Ora mia luce. Ma quando la tua mi sa scusa. Sta dietro te. Questa aspetta, cioè fai un poco di fumo qua sopra. No, là, là, là. Даний час ми знаходимося в музеї. Це тут всякі малюнки. Це музей. Скільки стакан посуще? Facciamo di sopra, prima di sotto. E grembiule li hanno messo. No, quelle grembiule mi serve quando gira, capito? Sai? Tanto sono nuove cose chiste, che ci mettiamo? Se no le caccio, rimane tutti in miro dentro da queste casette chiuse. Quindi come ti pare? Che c'è dopo? È pronto a buttare un po'. Lei guarda, già stai facendo so che tracce per terra. La vita è dopo. Aspetta, come mettere così. Oh. Sì, ma tieni un po' così, oggi facendo, no, poi... Це наш медок у домашніх умовах. Ти веді, то-то. Потрібно girare, capito? Perché se fai troppo forte si romperà i telai. Sì. Che sta tutto il peso da un solo lato. Oh. A qua non finito? Se vado? No, no, quello è... Ah, questo che, non chiuso tutto. Ecco. E terzo. Poi lo facciamo più forte, eh? Faccio un'altra passata. Dare me. Che non si rompono. Dare me finisce. Ma forse sto facendo tutto il contrario. Вані, так я тебя. Muoviti, Savado! Oh, sta veramente automatico. Ah, questo come un normale spray, sì? Sto uscendo, dici? No, le api dico, le api. Un'ape. Guarda. Nema, Gilky, nema. E guarda. A vona nічого не робить.
Barone, non andare là, tu cadi. Faccio tutta corra. Api, api, sono tutte le api. Ma uccidi. Oh! Incidenti. Quante api? Dici, ci sta miele. Ci sta miele. Стара п'ять, злосні вони дуже. Да. Да. Фай престо. Che cosa fai adesso? Guarda quanti ha. Ma pure Ваня fa così. Не знаю, запитай Ваню. Ваня, ти зробиш такого, як Савадор? Треба би твій тато вчився. Як Ваня. Буде Савадор. Ма фай престо, прендi il nettere. Aspetta. Nettere prendi. Sì. Oh, finito. Dov'è il miele? A casa. No, il miele. Ciao a tutti. Привет всем. Ваня, Софійці, Юльці. Ваня, Софійці, Юльці. Янці. Янці. Ну, тут. Бе-бе-бе-бе-бе-бе.